Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про дуже хитро зроблених чиновників та ціну дружби із депутатом. Будь-який автовласник знає, що хороше авто в Україні коштує дорого. Привіт митним автозборам на підтримку депутата Васадзе. Ну, в сенсі, на підтримку неіснуючого українського автопрому. Але це для простих смертних. А ось в деклараціях нардепів, прокурорів, суддів і навіть одного набушника ми знайшли спеціальний акційний тариф. Вони купують авто, і повірте, це хороші авто по 149 тисяч гривень. Поза залежністю від марки, моделі, року, комплектації і реальної ціни на це авто. То що ж це таке? Чи то в Україні існує спеціальний закритий авторинок з одним цінником на всі моделі, чи то чиновники просто оминають фінансовий моніторинг і шиють нас всіх у дурні. Смішні коментарі і креативна брехня службовців у дослідженні Лесі Іванової. Столичний авторинок – найбільший торгівельний майданчик Києва та області. Щовихідних тут вишиковуються у ряди понад 6 тисяч автомобілів. Здавалося б, тут можна знайти що завгодно. Старі, нові, імпортні, українські, дешеві і дорогі. Ось BMW X6. Стара, а коштує як квартира. Стоїть 27,5 тисяч доларів. Ну, в гривнах 750 тисяч гривень. А ось Lexus. Цінова категорія теж квартирна. 24 900. А на Mercedes Кубік сьогодні знижка. Віддають всього лише за 40 тисяч доларів. Тут навіть Bentley є. Та все є, тільки ціни кусаються. Цікаво, а можна придбати люксову іномарку якось дешевше? Наприклад, за 150 тисяч гривень. 5,5 тисяч доларів. Да. Ну, нереально. Це за 5 тисяч можна купити на цю машину документи. 150 тисяч гривень – це космос взагалі. Ну, невозможно такого, я не знаю. Якщо будуть такі машини, я вас куплю по 150 тисяч гривень, штук 10. На авторинку нереально, але чиновникам та нардепам якось вдається. Новорічна Верховна Рада – все у звичному режимі. Хтось десятками роздає інтерв'ю, у когось переговорний пункт, хтось вивчає світові бестселери. Бестселерами серед чиновницьких і депутатських автівок виявилися машини по 149 тисяч гривень. Бестселерами не тому, що їх найбільше, просто це найдивніші кейси купівлі-продажу автомобілів, які бачив український авторинок. З посмішкою зустрічає радикал Мосійчук. А чого б і не посміхатися? У 2015 році він відхопив Lexus 570 у 4 рази дешевше від ринку. У його декларації ціна авто зазначена 149 тисяч гривень. Хоча зараз таки продають тисяч за 40 доларів. Це не нова машина. В автосалоні я її не купляв. Я її купляв на ринку, вона обійшлась 200 з чим-то тисяч гривень. А у декларації інша сума. У вас в декларації написано, що ви за неї заплатили 149 тисяч. Ну, значить, 149. А вам не здається, що це якась дуже дивна низька така ціна? Яка була, яку продавець виставив, таку я заплатив. Нардеп Сергій Лабазюк з «Волі народу» у 2014 році за копійки придбав собі «Мерседес». Дивіться, в мене є в підприємстві люди, які відповідають за ряд питань. Відповідно, там юристи, фінансисти займаються подібними справами. Я не готовий коментувати те, чим я особисто сам не займаюся. То ми нагадаємо, у декларації ціна авто – копійка в копійку, як Lexus Мосійчука – 149 тисяч гривень. 3 роки по тому такі авто продають утричі дорожче. У нардепа Сергія Тарути декларація чи не найдовша в парламенті. 108 сторінок картин, ювелірки, бізнесів і готівки. Але у 2015 році дружина індустріального магната стала власницею «Лексуса», дешевшого за набір столового срібла. Вона є, вона не нова. Це ми там виручали наших друзів із Маріуполя, які не мали грошей і звернулися, щоб продати цю машину.
Виручив так виручив. Це вчетверо дешевше від ринкової ціни. Так, у декларації знову 149 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, вас не здивувала така цифра 149? Вона от вона якась так, от вона не кругла, ні 140, ні 150. Така дивна цифра 149. Не знаю. Але не всі депутати такі комерційні генії. Валерій Лунченко з дружиною за 149 тисяч навпаки продавали. Продавали Audi A8. Промахнулися щонайменше разів у 5. Їздила все, не так, побита, так, гармошку ні, після допомоги не знята. Ну, були певні там вади, звичайно, але в робочому стані. Кому ж такий подарунок зробив Лунченко? Хлопці, які приїхали по оголошенню і придбали її через авторіла систему. Стоп, точно? На сайті з продажу вживаних авто, про який говорить Лунченко, такі автівки продають набагато дорожче. Це перекупщики. Мені тоді на той час було вигідно такі продати, я її продав. Тож ми знайшли покупця. І знаєте, ціна продажу і покупки, вони якось не збігаються. Я хотіла запитати, за скільки вона була придбана? В районі там 30 тисяч доларів. 30 тисяч доларів, так? Із Верховної Ради у Раду районну. Машини скромніші, а ціни на них, не повірите, ті самі. Голова Вишгородської райради Ростислав Кириченко. В 15-му році він продав свою Toyota Camry за 148 тисяч гривень. А тоді майже за ідентичну суму придбав новий Volkswagen Passat CC за 149 тисяч гривень, а мав би утричі дорожче. А як вам вдалося її так дешево придбати? Була експертна оцінка, не знаю, так і вдалося придбав. З усіх сил Кириченко доводить, просто брухт був, а не машина. Ну, вона тоді не їздила. Ви купили машину, яка не їздила? Ну, ми її допрацювали, вона поїхала. Ну, я ж вам кажу, що були певні проблеми там з двигуном, і з рульовою рейкою. А на що ж ви після Toyota Camry купували машину, яка не їздила? Мені було цікаво, у мене ніколи не було німецьких автомобілів, було цікаво придбати. Подобався кузов. Не доопрацював. На роботу Кириченко сьогодні приїхав не на улюбленому кузові. Сьогодні не на ньому приїхав, сьогодні на мама підвезла, тому що був без машини. А на чому мама підвезла? Мама підвезла на Lexus RX. А чим ваша мама займається? Колись вона працювала вчителькою, зараз, здається, пішла на пенсію. Lexus мамин, але мама десь ходить пішки, поки авто чекає на Кириченка на парковці райради. А ми тим часом знайшли автівку, яку продають за ту суму, котру декларують наші чиновники і депутати. Не Audi A8, не Lexus, не Mercedes. Такі знайдете навряд чи. Тож, найпростіший у нашому списку – Volkswagen Passat CC. Такий, як у голови Вишгородської районної ради. Для того, щоб коштувати 149 тисяч гривень, ця машина повинна виглядати ось так. Рік тому це авто потрапило у ДТП, не вписалося у дерево. Сьогодні тут навіть посидіти ніде, тому що прямо з місця дорожньої пригоди автівку вичистили від електроніки і до сидінь. Власник каже, що мотор цілий, тож полагодити все це діло можна. От тільки по грошах затягне це ще на таку ж суму, скільки зараз коштує саме побите авто. Бачите, Lexus 149 тисяч, Infiniti 149 тисяч та будь-які колеса за 5-6 тисяч доларів. Це дуже смішно виглядає у деклараціях нардепів, які інколи столове срібло записують дорожче, ніж свій Land Cruiser. Здавалося б, навіщо? Що приховувати? І потім версти оцю дурню в коментарях. Єдиний, в кого правдоподібне пояснення, кому я цілком вірю, це нардеп Тарута. Адже дійсно така ситуація. Друзі-переселенці продають авто терміново, дуже потрібні гроші. Як не скористатись? Особливо, якщо ти нардеп і індустріальний магнат. Адже вони так і збираються гроші. Друг до друга, копійочка до копійочки. Але менш смішно, 149 тисяч виглядають у деклараціях тих, хто офіційно собі автівку дорожче навіть дозволити не може. Станція технічного обслуговування – місце, де провживані автомобілі, і справні, і трохи поламані, і ущент розбиті, знають усе.
Это Toyota RAV4 2008 года выпуска. А скільки така коштує, якщо в хорошому стані? Я думаю, 1014-15 доларів. Тобто 6 тисяч вона би коштувати не могла? Ні, к сожалению. Не могла, кажете? А у судді чомусь змогла. Світлана Алданова вершить правосуддя у Київському апеляційному госпсуді. І вона дуже любить Toyota RAV4. З 2008 року Алданова змінила уже три такі авто. Одне з них у 2015 році вона придбала за 149 тисяч гривень. Річний дохід судді з родиною – 330 тисяч. РАВ за 149 на той момент у нього цілком вписувався. А реальна вартість такої машини у 25 тисяч доларів – уже ні. А як вам вдалося його з таким дисконтом купити? Це не дисконт, це була поломаний автомобіль. Мені його відремонтував майстер. І я його придбала в такі кошти. Алданова переконує, автівку взяла підбиту. Але що саме в ній було несправне, згадати не може. Ну, ви знаєте, я зараз не пам'ятаю, бо я не технічно обізнана людина в цих питаннях. І тому не можу відповісти. Що має бути з цією машиною не так, щоб вона вся коштувала 150 тисяч гривень? Ну, опять-таки, машина повинна побувати в крупному ДТП доволі серйозному. Тобто, лобове столкновення або сильний в'їзд в задню частину автомобіля, і не може бути бокову частину. Дорогостоючий ремонт, щоб її встановити. Скільки? Стільки ж чи ще більше? Я думаю, порядка стоїмості цього автомобіля. Тобто, сенсу, в принципі, його купувати, ремонтувати навіть не було б? Не було. А це вже апеляційний суд області. Суд інший, а історія та сама. За це своє майно я вже пройшла оцінювання і вчиталася перед податковою, перед всіма іншими організаціями, які мали про це заходити. Так що на це добре. У 2014 році Тамара Кашперська придбала Infiniti FX37 нібито за 13 тисяч доларів. Але навіть сьогодні такі автівки продають утричі дорожче. Саме таку «Інфініті» ми бачили на авторинку за 30 тисяч доларів. 5,5 тисяч доларів. Да. Ну, нереально. Це за 5 тисяч можна купити на цю машину документи. Для чого це так? Ну, ви знаєте, для чого. Потім під'їду машини, переганяється, зовсім другий автомобіль. Тільки для цієї цілі можна. Не знаю, що вам суддя сказала. Нереально такі машини купити за 5 тисяч доларів. Кашперська, як і її колега Алданова, теж міцно вчепилася в історію про ремонт. І теж не може назвати жодної поламки. Придбаний, пошкоджений. Пошкоджений? А наскільки пошкоджений? Ні, я не можу вам так сказати. Депутати, судді, прокурори, податківці – за професією. А в душі автомеханіки. Ми прослухали з десяток історій про те, як наші декларанти купують побиті, поламані автівки, а потім вкладають купу часу і багато грошей у те, щоб їх ремонтувати. От тільки проблема – пояснити, що саме було поламане в їхніх автомобілях, не можуть. Від суддів не відстають і прокурорські. Зірка інстаграму Оболонської прокуратури Альона Бобіта. Прокурор, дружина прокурора, дочка податківця. Стала відомою завдяки своїм 4 квартирам, 3 гаражам і 2 дорогим автівкам. У 20 років новенький Porsche Cayenne, у 24 – Volkswagen Tiguan. Уже зазвичні нам 149 тисяч гривень. А ось такий Тігуан на авторинку. У справному стані він коштує в 4 рази дорожче – 22,5 тисячі доларів. А таку машину можна купити за 150 тисяч гривень? Нереально? Не бачили таких? На наш запит Вовіта не відповіла, тож ми йдемо до суду. Ні, не подавати позов проти прокурора. Просто саме тут, у Вищому адмінсуді України, працює той, хто продав їй цей Тігуан за такою фантастичною ціною. Павло Черніков, замголови апарату суду, розповідає, що автівка була розбита у ДТП. Я її вилетів з дороги, було слизько, вилетів з дороги. Ну, вона майже не на ходу була. Коробка не працювала, двигун. Перевірити, чи справді це так, не можемо, бо ДТП Черніков не реєстрував. А чому саме 149? Я ж не купив за 149. Це було питання до мене. Якщо б я купив за 149, якщо вона була в справному стані і нижче ринкова вартість, що я можу сказати? Продав за 149 – це ніяким чином не заборонено. Воно ніби й так, тільки незрозуміло, навіщо Бобіті з її квартирами, гаражами і Porsche Cayenne купа ДТПшного брухту.
Засвітився у клубі 149 і ще один давній знайомий наших грошей. У вас задекларований бізнес вашої дружини. Звідки ви знаєте про мене взагалі? А це у вашої родини гроші на Lexus і BMW, що саме? Це ж просте запитання. Якщо вам нема чого приховувати, то просто дайте мені документи. Я вас дуже прошу, проходьте, будь ласка. Минулого літа ми знайшли у слідчого Київської прокуратури Ігоря Демідова квартиру в одному з найдорожчих будинків на Оболоні, дачу на Київському морі, землю на Десні, двійко лексусів на гаражі і нову BMW X6. Дохід родини слідчого був менший, ніж ринкова вартість однієї лише BMW. Але виявилося, що офіційна ціна купівлі була зовсім не ринкова. Продавці люксових авто хоч і зазначають, що ціна на них може суттєво коливатися. Ну там також в залежності від двигуна, комплектації, там ціни можуть варіюватись там, 40-55 тисяч доларів. Але ж доколиватися до 150 тисяч гривень X6 навряд чи зможе. Машина має бути розбита, так називаємий тотал, тобто це коли вона не підлягає відновленню. Котлети від машини має остатися. Або хороший настрій продавця, але я не можу його. На ринку продавців із настільки хорошим настроєм і справді не знайти. Навіть кузов не можна за 5 тисяч доларів купити. На СТО також знизують плечима. У BMW кажуть, одна тільки коробка передач може коштувати 150 тисяч. Що має бути з цією машиною не так, щоб вона от вся коштувала 150 тисяч гривень? Ну, я думаю, що вона повинна побувати в крупному ДТП. Наскільки крупним? Ну, скажімо так, лобове столкновення. Морди повинно не бути. У машини Демідова з цим усе в порядку. Ось він на ній неушкодженій приїжджає на роботу минулого літа. Чекайте. Цього разу на наш запит Демідов знову не відповів. А втім, йому актуальніше зараз відповідати на запитання не журналістів, а слідчих. 2016-й закінчився для Демідова кримінальним провадженням. Після нашого першого сюжету його підозрюють у незаконному збагаченні. Справу вестиме НАБУ. А, і, до речі, про НАБУ. Представник цього антикорупційного органу теж потрапив до клубу 149. Старший слідчий НАБУ Денис Моторний минулої осені задекларував собі обновку – Нісан Мурано. Вартість у декларації вказана, ви вже зрозуміли, як і у решти – 149 тисяч гривень. Хоча насправді такі автівки коштують від 700. Показати слідчого ми вам, на жаль, не можемо. Він виявився таємним. Тож маємо тільки аудіозапис нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, про вашу машину, яку ви купили. Що в моїй машині не так? Слідчий визнає, автівка коштує не 149 тисяч гривень, а близько 20 тисяч доларів. Одразу зазначає, зарплатня дозволяє йому придбати таке авто. Шкода за останній рік понад 450 тисяч гривень. А 149 у декларації – це перший платіж. Автівку він платить частинами. Я зрозумів, що просто не розрахувався. А далі все якось заплутується. В реєстрі власників авто ця машина значиться за слідчим. Але він каже, що автомобіль поки не зовсім його. Коли йде процес переоформлення, вкладається договір між двома громадянами, і до нього є ще додаток такий, акт приймання передачі. Поки акт приймання передачі не вкладений, скажімо так, машина в право власності ще не включена. Так що я сплатив поки що тільки частку цю. Усе це, каже слідчий, прописане у нього в договорі. Але показати цей договір він не може. А ви могли б показати такий договір, такий, який ви підписували? З цією, з попередньою сумою? Ні, реєстр. Я собі навіть не ставлю. Ви собі навіть копію не залишали? Ні. А головне питання – чому саме 149? Остаточно збиває з пантелику. А звідки сума 149? Здогадую. А звідки вона взялася? Хто її придумав? Хто її запропонував? Чому саме 149? Чому в договорі зразу банки не відобрали? Банки закриті були. А при чому це? Хорошо, у мене було на той момент, у мене не було більше. У мене було 150 тисяч гривень, я їх заплатив. 150 чи 149? 149. Уже б якось визначитися.
Чому саме 149 тисяч – така дивна ціна? І чим загрожує чиновнику декларування явно заниженої вартості його майна? Це було б хорошим питанням до податкової, якби податківці самі не грали у таку ж гру з цифрами. 8:30 ранку ДФС Київської області. На білому Subaru Outback приїхав на роботу Юрій Васюк. Це начальник відділу контролю за проведенням розрахункових операцій та фактичних перевірок. Сьогодні він на Subaru, записаному на тещу. Але нас цікавить інший транспорт із сімейного гаража Васюків – ленд-крузер його дружини. Про ленд-крузер вашої дружини. Да. Вона все лише вона 149 тисяч гривень коштувала. Да, згідно довідку рахунку. Згідно довідку. А за скільки ви її купували реально? Я її не купував, купувала дружина, і це реальна ціна. А що в неї були дійсно? Були певні технічні палатки. Дивна цифра 149, тут не 140, не 150. Як тут вийшло? Якась вона така не кругла і на долар не ділиться. Не знаю. Не знаєте? Не знаю. Це от 150-й, правильно? По-моєму, так. А якого року? 2008 рік. 2008. І за скільки ви її зараз продаєте? 24 900. Теоретично така машина може бути куплена за 150 тисяч гривень? Ні. Ні. Ну, це нереально. За 150 тисяч гривень це «Жигулі» можна купити. Таке враження, що у цифри 149 просто монополія серед задекларованих автівок. То, може, нам в антимонопольний комітет? Заступником начальника Київського обласного АМКУ працює Ганна Мінченко. За 149 тисяч гривень вона придбала ленд-крузер, а її чоловік – за ту ж ціну – Хонду Пілот. Нині Мінченко наполягає – декларацію заповнила правильно. Чиновниця кілька разів наголошує – цифри переписувала в декларацію з офіційних документів, оформлених, зокрема, у ДАІ під час реєстрації машин. Є документи, правильно? Це ж не зі стелі десь береться. Правильно, документи видають теж компетентні установи і чимось теж там керуються, правильно? Документи справді є, але цифри в них справді зі стелі. Роками ДАІ затверджувало довідки, в яких автомобілі оцінювались у рази дешевше їхньої реальної вартості. Ніби наперед знали, що колись такі довідки знадобляться, щоб прикрити автівку за, не знаю, півсотні тисяч доларів папірцем, в якому вона офіційно не вартує більше 10. Головний сервісний центр МВС – те, що раніше називалося МРЕВ ДАІ. У директора сервісного центру Владислава Криклія «Мерседес С-класу» 2008 року випуску з'явився ще додир служби на початку 14-го. За актуальним на той час курсом 149 тисяч гривень складали близько 20 тисяч доларів. Хоча навіть зараз такі авто продають по 25. Криклій переконує, ціна не занижена, та й не купував він авто, а забрав у товариша у якості виплати боргу. Борг був якраз 20 тисяч. Тобто, я розумію, що у людини це єдиний варіант був, або зовсім зі мною не розрахуватися. Ну або ось так, так і розійшлись. Але чому у декларацію вписані ті самі, що й у всіх 149? Ну, в декларації, тому що це сума, яка в довідці рахунок ми вказували, тобто так порахували. Це дійсно верхня межа, яка на той момент була передбачена постановою банка. До 150 тисяч гривень могли здійснюватися готівкові розрахунки між фізичними особами. Ось нарешті й пояснення феномену нашого клубу тих, кому за 149. Ліміти на розрахунки готівкою. Більшість із вас, скоріш за все, ніколи не стикалися з цією проблемою. Але в Україні діє ліміт на розрахунок готівкою. Так розпорядився Нацбанк. Спочатку цього року ліміт встановлений на рівні 50 тисяч гривень. Але останні 4 роки, коли наші декларанти купували свої автівки, ліміт був вищий і становив 150 тисяч гривень. Логіка була проста. Якщо покупка вписувалася в ліміт 150, можна було розрахуватися кешем. Але якщо вартість покупки складала більше, ніж 150 тисяч гривень, то ось так уже було не можна. Тільки безготівкові операції. Значить, або з рахунку на рахунок, або увесь ваш чесно зароблений кеш теж покласти на рахунок. Тобто, так чи інакше, гроші мали пройти через банки. І не такі банки, а фінансові установи. А значить, залишити слід, який не міг пройти повз контролюючі органи. Сума 150 тисяч гривень – це сума обов'язкового фінансового моніторингу. Це значить про те, що необхідно відкрити всі деталі стосовно операції. Хто є відправником коштів?
коштів чи платником, звідки походять ці кошти, звідки вони взялися. Ліміт на готівкові розрахунки – 150. Поріг фінансового моніторингу – 150. Купуй, продавай трохи менше – за 149. І уникай обох проблем. У випадку з нашими автомобілями зручності цій схемі додавали довідки-рахунки, які оформлювалися на машини до кінця 2015 року. Видавали такі довідки приватні фірми, а ДАІ реєструвало не перевіряючи. Писали, відповідно, що зручно, а зручно було під ліміт. Торгівельна організація, яка цю довідки-рахунок робила, вона і робила оцінку. Ці комісіонери існували виключно на папері. Це все зійшло до того, що просто продавали папірці. Хто мав би слідкувати за тим, аби подібного безладу не відбувалося? Щодо готівкових розрахунків, то їх контролювати мали би податківці. Але як податківці контролюють, ви вже зрозуміли. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Щодо декларацій, то для цього тепер є Національне агентство з запобігання корупції. Хто згадає проєкт рішення? НАЗК має відстежувати не лише, чи все у декларацію вписано, але й чи правильно чиновник оцінив вартість вписаного майна. Члени клубу 149 мали б колоною їхати до НАЗК на своїх копійчаних «Лексусах», «Лендкрузерах» та «Інфініті». Але коли у НАЗК дійдуть руки до перевірки реальної вартості активів, навіть у самому агентстві поки сказати не можуть. Робитимуть це не самі. Є відповідні спеціалісти по цьому напрямку, і вони будуть здійснювати експертне висновлення. Але хто робитиме, поки не вирішили. Має бути колегіальна рішення. Спасибо, що не вирішили. Дякую вам. Отакий виходить автомобільний вінегрет. Купують автівки по кількадесят тисяч доларів, а по документах проходить щобитий брухт. Щось вони в них ремонтують, але що ремонтували, згадати по більшості своїй не можуть. У деклараціях пишуть таке, що на здорову голову не налазить. Але хто, що і наше ключове питання, коли нарешті почне з цим робити, не зрозуміло. Ну, по-перше, привіт Нацбанку. З усіма його обмеженнями, лімітами і моніторингом. Як бачимо, обійти їх не складніше, ніж НАЗК з його донині незатвердженою перевіркою. Який взагалі сенс впроваджувати якісь обмеження, якщо ти сам потім розписуєшся у нездатності їх проконтролювати? Але друге і головне, на що я хотів би звернути вашу увагу, подивіться. Наскільки безсоромно сьогоднішні герої брешуть, що в деклараціях, що в поясненнях щодо своїх декларацій. Наскільки вони щиро переконують, що їхнє авто дійсно коштувало 149 тисяч, ніби хтось при здоровому глузді здатен повірити у таку смішну суму. Цей ефір, він не про фінмоніторинг, не про декларації і, звісно ж, не про авто. Він про те, що нас всіх вважають ідіотами, які не здатні за папірцями побачити реальність. Ну, а на сьогодні все. Наступного тижня побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!